Тернопільщина вітає Стрільчук Едуарда, бронзового призера, чемпіонату Європи з греко-римської боротьби. Буквально щойно до Тернополя прибув бронзовий призер чемпіонату Європи з греко-римської боротьби. Це тернопільський спортсмен Едуард Стрільчук. І нам вдалося з ним поспілкуватись і першими дізнатись про його емоції від змагань. Схватки були досить важкі, морально було важко підготуватися, але от дякувати Богу, дякувати тренерам, всім, хто підтримував, все вийшло. Жребідь хороший попався. Першу суточку виграв у представника в Греції в 1/4 фіналу 8-0. За вихід в фінал думав чесно, дуже сильно хотів бути чемпіоном, думав, що вийду в фінал. На жаль, за вихід в фінал поступився румуну з рахунком 3-0. І дякувати Богу, з зустрічі за третє місце вдалося виграти молдавана 8-3. Едуард Стрільчук розпочав свою спортивну кар'єру ще у Долинській юнацько-спортивній школі Івано-Франківської області. У 2019 році він був вихованцем комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з греко-римської боротьби Тернопільської міської ради. А з 2023 року він є вихованцем Тернопільської обласної комунальної школи вищої спортивної майстерності. Ну, на даний момент 7 разів виграв чемпіонат України, це мій був 6-й чемпіонат Європи. До цього, на жаль, мені ні разу не вдавалося вступити на п'єдестал, 2 рази я боровся за третє місце і 2 рази поступався. Оце перша моя така важлива медалька, дякувати Богу, вийшло. Надіємось далі більше, будемо радувати кращим результатом, хочеться бути чемпіоном тепер. У ваговій категорії 55 кілограмів хлопець гордо виборив нагороду, здобувши перемогу над спортсменом із Молдови у фінальній сутичці за третє місце. На чемпіонаті було понад 700 спортсменів із 40 країн. Ми вірили в нього. Звичайно, хотілося чемпіона. Думаю, що те, що в нас все попереду, з його бажанням, з його старанням. Я думаю, що все буде ще медалі в нас будуть. Зараз, на даний момент, він добре відборовся. Незважаючи, що там за вихід фінал було трошки, може, було інакше, але на даний момент він боровся добре. Тож вітаємо юного спортсмена та тренерів із здобутою перемогою та бажаємо в подальшому успіхів у професійній сфері.